FPV «Камікадзе» здатний рятувати життя. Дронарі 65-ї бригади, що боронять запорізький напрямок, саме ударним безпілотником днями взяли у полон російського вояка. За секунду до атаки вибуху БПЛА окупант встиг дістати білу ганчірку, після чого оператори супроводили його сірою зоною до позиції нашої піхоти. Цей випадок, твердять армійці, став для них першим. А полонений чужинець, якому дали води, нагодували і надали меддопомогу, кажуть, дотримувався інструкцій з агітаційної листівки, що наші дронарі час від часу розкидають над фортифікаціями росіян. Який вигляд на відеозапису з коптера має здача у полон з дрону? Камікадзе, дивіться далі. 23 лютого я виїхав за кордон на відпочинок. Про початок Великої війни 26-річний чернівчанин дізнався вже у Греції. Повернувся додому та пішов добровольцем у військо. Вже згодом опанував мистецтво дронаря. Нині хамери з побратимами, а вояки батальйону безпілотних систем 65-ї бригади змушені приховувати обличчя, віртуозно трощать росіян на Запоріжжі. Ми працюємо з бій як з камікадзе, так і з бомберами. Ось, приміром, хлопці знищують спостережний комплекс «Муром-М», а це вибуховий розбір надрузки позиції 120-мм міномета. Зазвичай в середньому ми розбираємо по 2-3 бліндажі за виїзд. І знаходимо там живу силу і ліквідовуємо. Це може бути і 5 людей, орків, скажімо так. І врешті-решт ми не вбивці, коли здається, які вони там не є окупанти. Але якщо він здається, то ми по-любому будемо брати в полон. 32-річний тернополянин, доброволець на псевдоатом, каже, віднедавна вони почали працювати і в гуманістично-ідеологічному напрямку. Почали закликати росіян здаватися. Інструкція, як вижити і здатися в полон. Ці листівки, оздоблені світлинами загиблих окупантів, дронарі розкидають над позиціями росіян. Зміст простий і зрозумілий. Є кілька телефонних номерів, що можуть урятувати життя. Підніміть руки вверх, підніміть вверх білу ткань. Слідуйте за літальним апаратом. Громко кричить і здаюсь. Ось це відео дронарі 65-ки вперше демонструють на загал. Один з росіян здається у полон їхньому дрону камікадзе. Ми вже підлітали до нього, я вже заходив на нього на ціль, як я майже йому в голову заходжу, і він достає прапорець. На запису видно, як росіянин махає перед собою білою ганчіркою. Хамер каже, призупинив свого дрона та доповів командиру. Вирішили супроводити окупанта до позиції піхоти. Під прицелом у каміка. І він вже пішов за нами, ми летіли з боку метрах 3 від нього, супроводжували його. Будь-який момент міг хтось з його побратимів вискочити і просто розстріляти дрон. Тому ми Або його, ми старались так бути чуть відтягнуті від нього, щоб він був в нашому полі зору, він нас бачив, щоб він бачив, куди саме йти їм. Росіянину пощастило дійти до позиції ЗСУ та здатися. Дронарі кажуть, це був перший їхній полонений. Ось він на запису наших армійців жаліється на командирів. Наші командири пускають нас на обої, на м'ясо, не щадя нічого. Помощі не дають ні 300-х, ні 200-х. Ребята, хто мене слышить, не стоїть приходити сюди. Не стоїть. Жизнь одна. Каже, його звати Амір, йому 36, він з Астраханської області. Певнить, наважився підняти руки догори, бо знайшов ось цю листівку. Я, коли йшов, наткнувся на листівку і слідував цю інструкції. Пацани, краще здатися. Дронарі 65-ки твердять, хоч цей полонений у них перший, втім вони певні, брати ворога у полон приємніше, ніж просто знищити. Але, на жаль, якби не здаються всі так, як би хотілося. Приємніше полонених, тому що це обмінний фонд, це язик. Він розкаже щось про своїх побратимів, якщо можна так сказати. І, зазвичай розвідка краще, ніж просто мертвий орк. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.